Що, народ, у нас тут трошки протюнений СКС. Як бачите, в нього знята стандартна мушка і просто стоїть ДГК трьохкамерний. Це а-ля Мічулік, Мікулі. Кастомний, чому я сказав? Як бачите, сталева планка Пікатіні приварена до задньої частини кришки ствольної коробки, і в передній частині вона, там де цілик повинен бути, закріплена. Ну, всі пам'ятаєте, такі невеличкі там для КМОДів, зазвичай для калашів, маленькі планочки, куди ліплять великі приціли. Це дурня, чесно кажучи. І багато хто може спитати, куди ж тут гільзи вверх летять, тому що я так спитав. А хазяїн каже, а тут зрізана просто частина коробки ствольної, оце заокруглення, і гільзи летять в бік спокійно. Це ми зараз спробуємо, в принципі, подивитися. Приціл це ПОСП 3.9×42W. В Білорусі виготовлений колись. Мені сподобалася сітка. Трошки жовтить скло, але в принципі дуже непогано, як на мене. Я, здається, на 150 вже стріляв і непогано. Зараз спробую. 100 стоїть гонг, 150. На 300 не знаю, спробую, але побачимо. На 9 зараз стоїть. Не побачу, влучив чи ні? Так, 150. Є. Давайте 100 ще раз. Трошки вище пішло. А якщо нижче, то вибило дірку. І спробую на 300. Є на 300. Бачите? Сітка просто шикарна, якщо чесно. Зараз нижче прийшло. Здається, вниз. Що там? І став на затворну затримку. Ну що, зараз я вам покажу, як позбутися монетизації на Ютубі. Тобто розбираємо карабін. СКС – це карабін, хто не знав. Самозарядний карабін Симонова. Отже, тут кастомна кришечка йде. Повертаємо такий прапорець. Трошки кришку. Прапорець вертикальний. Прапорець повинен так стояти, так? І на мене. А, просто я витягну? Так. Все. І тепер кришка шплінт, у нас... Шплінт. А, і назад знімається все. Так, воно все їде назад. А його пальцями... Культитул. Він... Все, я зрозумів. У мене пальці майже цупкі такі. І кришечку трошки назад, і ми бачимо, як знімається. Тут є серга така, куди входить прапорець. І він таким чином фіксує кришку. Як я казав, всім доволі схожа конструкція. Сталево, правда, тут планка Пікатіні, то, чесно кажучи, такий вага трохи є. Так, зворотня пружина, не буду розбирати, чесно кажучи. Затворна рама у нас їде назад і піднімається вверх і лишається тут всередині. Личина затвора з викидачем, екстрактором, ударник, бойок, як то можу казати. О, він тут під пружиною, а в калаша ні. 100 років не розбирав уже СКС, чесно кажучи. Система спуску доволі така проста, я б сказав. Тут теж куркова система, просто курок більш такий довгий. І хід, ти полірував, казав, так, ці самі спуски. Спуск, чесно кажучи, доволі приємний, як на мене. Не очікував, що може бути така штука. Так, запобіжник у нас таким чином ось вмикається, хто не знав.
Це він зараз вімкнутий. А магазин вниз скидається яким чином? До скоби. А, сюди, це є. Все, таким чином відкривається магазин, тут пружина з подавачем і так далі. Так, що у нас далі? Я хотів, газовий тут вирішення. Схоже, як і в калаша, я думаю, що калаші брали звідси, повертається теж такий прапорець. Це не газовідвідна трубка, це просто, скажімо так, направлялка з цією, з накладкою. Тому що тут просто якби трубочка і всередині б стоїть отакий штовхач. Теж є газовий поршень, тут пружинка всередині стоїть і він яким чином діє на підпружинений цей шток. Сам поршень, а тут всередині, бачите, шток виходить, він окремо, він тримається всередині. Він зафіксований якимось чином, я так розумію, правильно? Флажок обережно. Ось він витягує. Ось штовхач окремо з витим таким пружина з тросика зроблена, таким чином от вони взаємодіють. Тобто штовхач з коротким ходом, поршень, як і наші арки у декого. І так далі. Доволі короткий газовий блок, все воно зразу скидається. Я так розумію, воно тут якось знизу, тому що на калиші так мені зручно. А, тут ось є отвори, куди стравлюються відпрацьовані гази. Ми, мабуть, ще спробуємо стрільнути, бо я не пам'ятаю. Хочу слоумошен записати, як все-таки гази виходять через ці отвори. Ну і, в принципі, все. Тут того СКС-а нема чого, як то кажуть, і бачити. Так, таким чином трошки закриваємо. Зараз би поставив без цього. У калаша працює, цього не буде працювати. Ну ось наша. Оце весь хід, на який виходить поршень. А штовхач штовхає теж трохи далі. І, в принципі, таким чином все спрацьовує. Просто ще пропустити. Ну, треба просто приловчитись. І воно, в принципі, теж таким невеличким люфтом стоїть, нічого страшного тут нема. А треба затворний раму щепити чи окремо можна ставити його? Краще щепити. Краще щепити, таким чином встановлюємо. Магазин не вийде. Він наземний. Все. Так, народ, дивіться, проявилась така штука цікава. Щоб його зібрати, треба, по-перше, щепити затвор затворної рами, і сам магазин повинен бути відкритий, тому що він не пускає трошки вперед сам затвор. Трохи під кутом, правильно? Так, треба, щоб зайшло в паз. Коли вставляєш, він випадає зразу. Бачиш? Все, зайшло. Взагалі як легко. Бухай. Таке можна так поставити просто. Один раз вийшло, а ну, я хочу потренуватися. Краса, просто краса, неописуема. Прапорець так дивно защифтований. Ця штука бажано, щоб так стояла відкрита, так? Так, і тепер. Щоб вона. Ага, бачиш, тут там буфер з отвором. От пружина має в отвор попасти. Що зробити? Отвор попасти. Ні, нижче. Отак, ось, отак от і прямо просто штуку. Я побачу. Треба трохи пружину краще назад витягнути. Ага. Спереду направляй. Трошки там тугенько так іде. Ззаду просто штовхаєш, а спереду вліво-право. Ага. А, все, я бачу, воно там. Такий прапорець. Все, і ставимо на місце і shift повертаємо теж на своє місце. Трошки хаммерінга і все тримається. Все. Є невеличкий люфт, але в принципі влучати можна. Ось стоїть. А тут ручка така в калаша була, так? Чи це робив на замовлення? Це від калаша якраз. Тромікс. Тетановий. Ага, так. Магазин. Калаша. Магазин забув. Чекайте. Все. Без набоя зазвичай не ставиться. Треба просто натиснути на подавач. І так воно спрацьовує тоді.
таким чином. А ну, чука-чука. Є трошки холостого ходу і ну, гарний спуск. У калаша він якийсь більш такий натягнутий. Тут просто хаммер схожий, але трохи не так зроблений. Бомба. Гармата, блін. Старий, але не втрачає актуальності. Приціл мені сподобався, просто шикарний. Не знаю, чесно кажучи, як у нього ці підстройки. По барабанчикам іде, але, чесно кажучи, доволі цікаво. Ну, ще трошки побахкаємо і все. Підписуйтесь, діліться. Щасливо. Так, на 150 є. Та хватить, ні одна. Слухай. А цей посп ще на 42, блін, непоганий приціл. На сотку так взагалі гарно видно. Капець, блін.